Один з наших підписників задав питання, як відрізнити колаборанта та державного зрадника, а також про те, які чіткі критерії для того, щоб ніхто не попав, як то кажуть, у немилість до правоохоронних органів. Вказане питання на часі, воно цікавить багатьох людей, як ми вже побачили, тому що так чи інакше багато хто задається ним і думає, щоб мене не підставили. Отож, бо сьогодні, друзі, про все по порядку, тому додивіться відео до кінця, бо ви будете знати надважливу інформацію, яку, на превеликий жаль, ніхто чітко не розповідає. Отож, бо можете продивитись наше відео, потім де потрібно поставити його на паузу та записати усі ці нюанси, адже вони, друзі, надважливі. Як завжди, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар та поширте в своїх соціальних мережах. А хто хоче і надалі бачити правду такою, якою вона є, бачити юридичні та журналістські розслідування, до речі, незалежні, чого ви не побачите на єдиному марафоні, підтримуйте нас своїми донатами, підключайте спонсорство, реквізити для перерахування будь-яких благодійних внесків є, як завжди, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Бо у всіх цивілізованих країнах саме люди утримують свої засоби масової інформації, а не держава, як це робиться наразі на єдиному марафоні. Отож, бо, друзі, зробіть усі ці прості маніпуляції, аби відео попало в топ Ютуба. І не тільки. Бо наша сила тільки в об'єднанні та в правді. Законність, законність і ще раз законність. Саме це збереже нас від можливої небезпеки в майбутньому. Отож, бо все по порядку. Що таке колаборанти та що таке державні зрадники? От скажи мені, у нас же ж був примір, коли люди, які змінили статус, каким-то образом не змогли себе захистити від сотрудників СБУ, від обисків. В конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь. Боже, яке кончене! Перша ознака, по якій ви можете побачити, що це державний зрадник або колаборант. І це не те, що багато хто вважає. Наприклад, у вас інша думка, ніж в інших, або інша у вас мова, або інша релігія, і все, ви вже колаборант. Ні. Згідно Кримінального кодексу України, людина вважається колаборантом, коли є усі певні ознаки, передбачені Кримінальним кодексом України, тобто склад злочину. Перше, це людина, яка так чи інакше публічно, тобто на відео, яке можуть побачити одна, дві, три і більше людей, не визнає суверенітету України у кордонах 91-го року, тобто 1991 року, які визнані Організацією Об'єднаних Націй. Отже, якщо ця людина каже, що ми готові здати наші території, аби начебто наступив мир, і оголошує це публічно, це є ознака того, що людина таким чином може співпрацювати, може, наголошуємо, це ще нічого не означає, але може співпрацювати з країною-агресором. Сюди ж також входять публічні заклики до зміни конституційного ладу в незаконний спосіб, тобто поза виборами. До речі, зараз дуже модно стало, як то кажуть, маленькими групками розповідати, що ми меншинства і маємо право на якесь там самореалізацію. Маєте право, але це не значить, що ви ось це ось меншинство будете керувати державою. Державою керує народ України. Ви є його частина, а не народ України. Треба це чітко розуміти. Але підміна оцих понять вже дуже багато про що говорить. Я підарас! І я не стесняюсь этого! Згідно Конституції України, народ України є єдиним джерелом влади. Народ України визначається на виборах, а не якась там групка, яка кричить, що я або ми народ України. Від нас общество ненавидить. Нас притісняють. Не потрібно плутати народ України з його частиною. І не потрібно плутати законодавчу урегульованість виборів з думкою певної частинки, як вони себе називають, меншинства, про ті чи інші процеси в державі. Кожен має право мати свою думку. Але ця думка обмежена Конституцією та законами в інтересах національної безпеки. Не можна мати свою думку, що Херсонська Народна Республіка входить до Росії. Також не можна мати таку думку, що
Росія має повне право на Крим. Бо це прямо суперечить Організації Об'єднаних Націй, її відповідних постанов. І, по суті, закликає людей до пасивності, аби здатись без бою Рашистській Федерації. А отже, такі заклики так чи інакше можуть бути розцінені як колабораційна діяльність. Далі, якщо особа виступає на будь-яких телеканалах рашистії або пропагандистських каналах, які начебто проукраїнські, але насправді розповідають про усі наративи Кремля. Ось, наприклад, є такий телеканал «Мрія», де дуже часто виступають різні, так сказати, пропагандисти. Ні, все-таки на русском. Очень обидно, що все-таки Владимир Владимирович. Для начала начнем з того, що Україна довольно суверенне государство, хоча, да, действительно, сьогодні президент і його окруження слушають Запад, тому що вони качають Запад. І, кстати, я вже йду на книгу рекордів Гіннеса, тому що за місяць, внимание, мені снесли и уничтожили 5 страниц Facebook. Первый Facebook у меня был 10 лет, 130 тысяч подписчиков за 3 месяца набралось, снесли. Второй Facebook за 3 дня снесли, не заблокировали, уничтожили. Третий, четвертый уничтожили за неделю. Вот сейчас создал 5-й я Facebook. TikTok там уже намного печальнее, потому что у меня просмотры по миллиону, по 2, по 1.5 миллиона роликов. 7 TikTok'ов за месяц уничтожено. Ну і Бог з ними. Вот так у нас работают спецслужбы. При этом Сережу Притулу ніхто не смотрит, потому что у него сидят. Да, это свобода слова. Чому ми назвали цей канал? Тому що він замаскований під український. Є також дуже багато замаскованих під український, але є також і ті, які явно сповідують проросійську риторику. Якщо українець виступає на тих телеканалах, дає їм інтерв'ю, не плутати з тим, що когось із наших активістів або журналістів, або юристів, або політиків рашисти взяли і виклали в себе на каналі, це зовсім інше. Умисла в такої людини немає. Умисел є у ворога. Але якщо людина там говорить, дає інтерв'ю і розповідає, яка Україна погана, це вже дуже серйозний дзвіночок, на який потрібно звернути увагу усім спеціальним службам. Тобто, ви зрозуміли, мають бути публічні заклики до заколоту або створення своїх, в лапках своїх, певних органів місцевого самоврядування, чи то державних органів і так далі. Це свідчить про колабораційну діяльність певної особи, яка про це закликає. Друге – це невизнання території України в кордонах 1991 року. Третє, це якщо є дані, а ними можуть володіти тільки спеціальні служби, що, наприклад, з Росії йде фінансування до цієї людини. Разом із фінансуванням мають бути певні переписки, певні проговори про те, що вказана особа буде розповідати ті чи інші речі, які їй дають кремлівські куратори. Вказані обставини 100% свідчать про те, що це агент Кремля, тобто колаборант, який допомагає країні-агресору знищити український народ та розірвати її території на шматки. Як бачите, не так-то й просто стати колаборантом. Тому, друзі, даремно ви звинувачуєте Службу безпеки України та інші правоохоронні спеціальні органи, які звинувачують певних осіб у колабораційній діяльності. Тому що для того, щоб стати колаборантом, як бачите, потрібно зробити певні умисні дії. Просто так ви ним стати не можете, оскільки доказів вашої вини просто не буде. Іншими словами, навіть якщо у вас є якась інша думка, ніж в більшості із суспільства, це ще не означає, що ви є колаборантом. Я вам більше скажу, взагалі нічого не означає. Кримінально каране діяння наступає тоді, коли ця особа оголошує публічно вказані свої наративи і розповідає, що так має бути. Це вже називається заклики. Саме для цього є також лінгвістична експертиза, яка по мовних словосполученнях розповість, чи дійсно це є заклики, чи це не заклики. Ось, наприклад, як заявляють колаборанти, давайте зробимо свою якусь там республіку. Це є заклики. Якщо колаборанти розповідають, це давайте зробимо, хоча і в цій республіці, ми її начебто визнаємо, але зробимо свої органи державної влади або органи місцевого самоврядування. Це також є заклики, це також колабораційна діяльність.
Ми вже мовчимо про те, якщо ці люди виступають на пропагандистських телеканалах і розповідають, яка Україна погана. Ми вкотре наголошуємо, у будь-якої країни є свої погані та хороші сторони. Але ми маємо боротися у своїй державі також проти корупції. Ми знаємо, що вона є. І, наприклад, антикорупційні органи, якби це було кримінально каране діяння, вони перші підпадали б під статті державної зради, тому що вони ж викривають колаборантів, зрадників, корупціонерів і так далі. Тому треба, друзі, чітко розуміти, як встановлює кримінальний кодекс України і що має бути для того, щоб певна дія або певні дії певної групи були кваліфіковані як кримінально карані діяння, а саме колабораційна діяльність чи державна зрада. Отож, бо мати свої думки – це не означає робити заклики до переворотів або до певних дій, які можуть зашкодити національній безпеці. Маємо надію, що ми детально відповіли на запитання нашого підписника. Дуже дякуємо за ваші питання, за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші репости. Бо саме так, друзі, нас стає все більше і більше, і ми – велика сила. Пам'ятайте, Україна неподільна, Україна єдина з Кримом, Донбасом та Луганською областю. Тому подобається це комусь чи не подобається, ми все одно переможемо. Слава Україні!